тримали зв'язаним у підвалі гаража та вимагали гроші. Про зникнення свого співмешканця в Оболонський відділок поліції у Києві повідомила місцева жителька. Утім, знайшли зниклого безвісти далеченько від дому у одному з гаражів кооперативу у Деснянському районі столиці. Про те, що йому було там не солодко, розповів сам викрадений чоловік. Скільки тебе тут держали? У мене вчорашній день, я вчора тут був. В підвалі? Да, вчора в підвалі був. Где-то около 6-7 часов мене забрали, і от я... Ноги теж зв'язані? Ну, да. Тебе били? Тебе кормили? Ні. Таким, мало схожим на гуманний способом, викрадачі змушували чоловіка віддати їм гроші. А ти дзвонив, просив гроші? У мене телефон отобрали. Як а я... хто просив за ті гроші на громку зв'язь? Його брат. Йдеться про родича колишньої дружини постраждалого. Вона, схоже, і організувала викрадення свого екс-чоловіка. Брата ж попросила виконати частину плану, що вимагала фізичної сили. Сам же так званий тюремщик свою жорстокість по відношенню до колишнього свояка пояснює так. Зачем ти його зв'язав? Я, тому що мене обманюють, щоб не бігав. Окрім того, стежити за тим, щоб утримуваний у неволі колишній член родини нікуди не втік, була приставлена і його екс-теща. Ще деякі подробиці та, власне, суму, яку хотіла отримати ця сімейка, розповіли в Оболонському управлінні поліції. Забризкали йому обличчя балончиком дратівливої дії та силою посадили до автомобіля і відвезли в невідомому напрямку. Фігуранти потерпілого вимагали повернути неіснуючий борг у сумі 2000 доларів США. Також у поліції розповіли про майбутні перспективи для трьох членів родини вимагачів, до компанії яких долучився іще один помічник. Як самі вони представили його правоохоронцям, їхній друг сім'ї. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Це незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Наразі за процесуального керівництва Оболонської окружної прокуратури слідчий готує проект повідомлення про підозру та клопотання щодо обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Колишня дружина з братом та мамою і їхній товариш наразі дають покази слідчим та чекають обрання для них запобіжного заходу судом.